Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю, рідна ненько Україна. Ось зараз уже у нас, бачите, 10 хвилин, пошти 10 хвилин на першу годину. Я вже сходила по своїм ділам. Я вам казала, що відкривається магазин отакий Норман, Норман Магазин, так. Ось він, Норман Магазин такий відкривається. Ну, я й сходила, ж з 10 він. Ну, що я вам скажу? О, там щось у нас оп'ять роблять, там на тому біля стадіону машина стоїть, оп'ять щось там близькає. Що я вам скажу на щодо того магазину? Ну, самий, який не на магазин, який вони є, то такий, як похожі товари, такі, як у нас у магазині Токмані. Тільки в Токмані ще є і ковери, постіль, Одяг, тоді ще там чашечки, рюмочки, тарілочки, подушечки. Ще більше товара разнообразного, чим ви там норм, нормал. Це такий товар, ну, таке моюще всяке, чищеся, трошки косметики, трошки парфумерії, трошки якісь там, ну, таке, таке сяке. Як ото колись називалися хазяйственні, оце такий хазяйственний магазин. Ну, спочатку покажу вам, я ж зайшла у сіті марки, думаю, зварю борщу, а я завтра не хочу йти за продуктами. Я взяла капустинку, Отака, бачите, хороша капустинка. Вона по 59 центів кіло, оце на 69 кіло 166 Оце така капустина. Хороша така, тверда, тверда. Що я взяла капустку? Ну, на борже треба, та половинка в мене піде не більше. А ту половинку я засолю. У мене є морква, ну, перчик, лаврушка, все як треба, я засолю. Буде сольуна капусточка. А тоді ж на, на борща ж треба, оце бачите, аж до 24-го року, 31, -го, 5, -го, 24 го Я завжди беру таке томаті, мурська, називається, такі кусочками-помадорчики. От, воно по 49 центів і я взяла дві пачки. Одну покладу в борщ, а одна хай стоїть, так всіда мені треба. Оце, бачите, такі сирки сьогодні, вони по 28 число. По 28-11 ось. Е, вони е, сьогодні були оце 5 штук на євро. Узяла їх. Це ж значить, що тут, я зараз вам скажу. Угу. Творожку 51%, сливки, молоко пастерилізоване, нежирне, а тоді у карамельній глазурі, і що там ще? Ну, там жира трохи, сахар, що тут? Морошка і, і, і оце морошка і лимон. Оце морошка ягода така, оце тут росте у Фінляндії, вона росте на, том, на болотах. Ну і оце ж лімончик. Отак. І оце взяла один собі той за 18 центів на борща. Буряк такий, бурячок красний взяла один, бо в мене немає. Красний бурячок. Як буде тут у лідлі по 99 центів кіло, так я візьму кіло. Я люблю буряки отакото, або з маслом, або со сметаною. З майонезом. ні, я майонез не вживаю. От. А це хороші. Оце взяла. Оце в мене. Картопля є, морква є. Квасолі нема, можна було і квасолі купити, але ж не купила. Ну, думаю, і ладно. М'ясо є, достану м'ясо. Коротше, зварю борщу. От так. Ну, давайте, не буду вас томити. Зараз розкажу, що ж мені які подарки дали і що ж я купила. Почнемо з подарків. Оце, бачите, нормал, такі маленькі мішочки, такі і такі. Це я взяла два подарки. Оце така вода, вода пів літра, обична вода. Бутилка здається, за 20 центів. От, це так було в кожному мішочку. Тоді далі оце такі якісь мікрофібри тряпочки, тряпочки з мікрофібри. Ану відкриємо, подивимося, скільки їх тут тих тряпочок. А може, вона й одна. Зараз подивимося, щось таке запихане, що не витянеш. Це ж отой. Оте таке от, знаєте, щоб не є. Не тут ще й гудзик якийсь. Ой, а що воно таке? Затряпочка така. Щось непонятне мені. Що воно затряпочка. Воно як капішон. Ось дивіться. Як капюшон із мікрофібри, а тут ще й гудзик. Нашитий. А на що той гудзик? Петлі нема не де? Канту, якась фірма. Ну, я тоді розберусь, прочитаю, що воно таке. Я думала, це тряпочки такі, що мить це, а воно не. Мікрофібри. А що воно з мікрофібри? Я натіс фотографую, бо тут на англійській мові написано. Ну, от Вона скаже, що воно таке. Капішончик такий. Далі, бачите, нормал, карти грати. Як вам оце буде у зиму нічим заняття, то грайте в карти. О, І це такі печиво. Там, Я думаю, що там скільки їх? Чотири штучки такі малесенькі. А це, мабуть, для ті маска така, оце під, під глазки класти, щоб ото не було. Ага, бачите, тут навіть нарисоване. бачите, нарисоване, що дівчина кладе такі патчі під глазки, називаються дівчинка кладе, щоб оце у неї таке було. Щоб мішків не було. Оце мені хороше, у мене мішки завжди під лазами. І оце у кожному ще була така одна купонка. Почитаю, що воно там таке. А це те, що я купила. 10 таких посудмить. Бачите, посудмить такі губочки. А вони по 80 центів. Бо кругом у, у всіх магазинах вони вже по євро 50, тільки цвітні, а тут 10 сірі і хороші. А це, що бачите, це називається спонжик. От. Це такий був, стояла дівчинка, барабан у неї, і так крутиш барабан. І мені це на спонжик один раз. от Мені такий подарок спонжик дали. А другий раз я походила, думаю, ну, піду, може, там такі хороші подарки. Ну, я не знаю, чи воно останавливається, ну мабуть, останавливається. От. А другий раз я виграла таку щіточку. Отаку щіточку виграла Колгейт, хороша щіточка. Ну і довольна. Коротше, оце взяла я, значить, бачите, е такий один пакет, такий самий другий пакет. Оце те, що там наполнителі були в пакетах. Оце і все. От. А тоді ж, оце ж я купила цю тільки одну вещь. одну вещь купила. І одразу взяла оцю щіточку безплатно. І вона питає дівчинка, там що біля каси я заплатила 80, Вона питає: тобі положити оцей здоровий мішок? кажу, положи. От ви, може, спитаєте, от на що він тобі треба, да? Жаднюга така. А я вам скажу він же ж такий кріпкий, кріпкий мішок, такий здоровий, кріпкий мішок. Я ж посилки відправляю, рідненькі мої. Я ж відправляю посилки, Пошти кожну суботу на Україну везу посилки. Отправляю. Оце думаю, до... на Різдво треба щось зібрати, таке хороше, таке, що треба їм і одіться, і покушати, таке всяке. От. і здорову зроблю на 20 кіло. Спочатку беру мішок, такий, пластиковий, такий товстий мішок, туди все складаю, так от завертаю, зав'язую, а тоді цей мішок, а тоді скочем заскачую і повезу. Повезу. Оце, бачите, тут ручки є і здорові, і маленькі. Оце люди ходили. Он, бачите, ще за етикеткою ж висить, так? Да? Тут нарисовано той нормал, мальчик, мальчик нормал. А щось тут ще й написано в нього. Не знаю, на, на, написано на мові. мой. Отакий здоровенний мішок. Бачите, такий здоровенний мішок. Оце взяла. Ну, а тоді ще е, е, синуля мені казав, йому е, треба термобільйо, Так я пішла, купила у спортивному магазині термобільйо. Бачите, оце така Фін, Фінляндія, фінська така фірма ось написано розмір МК. Я беру йому завжди МК, і такі штанішки самі. Такі самі штанішки. Ось воно. Бачите, воно. Тут написано сет, сет намальована. Кофточка і штаніжки. Мка і мужичок намальований. І дивіться, скільки воно стоїть. Тепер воно стоїть 20 євро, стояло 30. Це хороше для білья, для термобілья. Тим паче, що тут, бачите, воно така штучка, що можна вішати. Ну я ж не буду в коробку вкладати, бо це ж мені лишній вес. Я так оце вкладу та й все. Для, оце, для термобіль'я це дуже хороша ціна і дуже хороша, бо це ж тільки що ж і зима не починалася. Воно завжди скидки дають на. На весну вже як зіма пройде, а зараз оце дали так. Це, ну, це на, на фрідей, оцей, да? на Чорну п'ятницю. Ну, він трошки раніше цвіти, квіти зовсім мої трояндочки зараз викину їх. Ну, оце і все, що мені дали. Більш мені нічого не дали, бачите? Ну й фати. А що, два подарки взяла. Ой, там люди брали і по три, і по п'ять, і думаю, ну на що вона треба. Я оце думала, знаєте, воно як отак було у мішочках. Я думала, це конфети. У нас є такі конфети, е, отакого от кафе коробка. Я думала, це коробка конфет. От, взяла і, і два того, а так би я, може, і не брала б два. Ну Ну, що тут, водичка. Ну, водичку попить, карти карти я не граю. Одвезу, одвезу дівчатам нашим. От з Херсона. Дівчата в мене там, я одвезу їм карти, хай вон там діти будуть грати. От. Пачі оставлю, печенюшки та водичку. А це ж узнаю, що воно таке, для чого воно. І оце ж почитаю, що тут у цих купонках. Що тут у цих купонках? Це таке от. чи щось будуть давати чи не будуть давати. Ну, це все. Оце все вам розказує. А ще, ще ж тоді зайшла. ще в Аптеку опять там оце було таке саме, оце таке теж тут. Оце для, для лиця щось мазать, там оце таке, бать воно різне, трошки трошки разне. Оце такі баночки такі, це теж якесь молочко таке натуральне, оце таке теж взяла. Ну, оце все. Бувайте здорові. Пока-пока. Тримайтесь, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя рідна ненько Україна. Тримайся, тримайся. Все буде Україна. Пока!